Продовжуємо випуск. Місцева влада має провести всі необхідні заходи з енергозбереження. Про це під час засідання уряду заявив Володимир Гройсман. Насамперед йдеться про осучаснення обладнання на котельнях, ізоляцію труб, якими подають тепло до будинків, та утеплення житла. Гроші на це у місцевих бюджетах є, наголосив прем'єр. Правильні заходи по енергозбереженню можуть зробити рахунок кожної української родини в 2-3 рази меншим, ніж він є сьогодні. І при наявності місцевих ресурсів ми більше сотні мільярдів гривень передали на місця сьогодні в рамках децентралізації. Можливо знайти механізми для того, щоб утеплити будинки, замінити вікна, допомогти людям це зробити. А також треба в будинках встановити індивідуальні теплові пункти, які будуть не допускати перевитрат тепла тоді, коли весною на вулиці плюс 20, а в квартирі, вибачте, немає де подітись від жари.